Witam. Kłaniam się wszystkim widzom. Jak ma moje widok? Jak wy myślicie, dlaczego ja zrobił sobie maseczku i dał temat o nerkach? Nie zrozumiecie, pokud ja wam nie odpowiem. До мене приїжджає вели особ, які направда хворі на праві на останньому стопні своєї життя. І жадаю, щоб більшість забігів була тільки на відволодзання. Масечки, масажі тважі. То діється яке чудо, що люди дбають о собі тільки зовнішньо. А то, що діється вовнутрі, нікого не інтересує. В зв'язку з баданнями, наприклад, в тій самій Росії, 10 років робили бадання від пришколля до останньої класи учнів. І вийшло так, що в цьому 10 лет бадань не застало ні одного дитина в школах з тисяч дітей, яких бадань. Ні одного здорового. Що то є ні одного здорового? То означає, що кожен мав долегливості хронічні або неулічальні. Не тільки щось там катерики кормять. А были сталые хворобы неулечальные. Были, есть и бендач. Если в честь еще были здоровые, то 10 здоровых никого нет. От бая каждый только о своем тваже, о том, чтобы лепее выглядал. А что далее? Человек гниет от сродка, духово, психично. І фізичні, і нікого то не інтересує. Ні родину, ні самого чоловіка. Він хворує, і нікому до того справи немає, навіть до самого себе. Якщо дитина не відповідає сам за себе родиці, то подалі родиці, діти, у яких родиці і бідні, але добре, немає шансів якихось фінансових. А дуже є і багатих дітей подалі. Що, у них немає пеньонзів на оздоровлення? Замовить яких-колік професорів? Що це діється зараз в мозку людей і в самій медицині, то шок. Я зробив дуже добру, направду, масечку з буровини, з озера Саков, яка є найліпшою буровиною на світі. Дуже добре. Але треба дбати о собі від сродка. Я цілий час мовлю о проблемах, зв'язаних зі здоров'ям, і як їх усувати самому чоловіку. І якщо ви дбаєте о своїм тважі, ви бачите, що можна дбати, то треба дбати і о нерках, наприклад. Ті проблеми, які існіють на день десейший, чинність тих проблем я мую, як розпускати камінні, пясок і видаляти їх з організму. Це така метода очищання. Без цієї методи нема шансів на добре самопочуття і на здоров'я. І що далі? Треба дбати о інших проблемах, які зв'язані не тільки з пяском, а і з іншими долегливостями. Були питання, яких я не мог минути, бо дуже поважні темати. Наприклад, є цисти в нирках. І
co z tym robić. To ja poszukiwał tematy, bo u mojej matki byli też bardzo duże cysty, prawie po 3, po 5 cm, to bardzo duże takie cysty. Ja poszukiwał odpowiedzi, jak z tym zwalczyć. Операції невели то дають, і навіть фактично не сказали, вони невели перешкоджають так, як камінь. Я пошукав причини того, з якого поводу то повстає. І дуже прочитав літератури, які ну, більшості людей недоступні, можна сказати так. І мав відповідь, скон то повстає і для чого так діється. Як я вчесній мовив, більшість наших проблем – то віруси, бактерії, грибы, рабаки. І лепій то ділати на них комплексово, щоб мені було проблем зі здоров'ям. Плюс антибіотики, то і не радзай штучних проблем, яких нам цілий час падають. Що поводує такі цисти в нирках або в агулі в більшості органів у чоловіка? Я ж говорю, я займаюся науковими такими баданнями і справдженням, що є причином, а не також діяли скутки, які вже повстали. То є фактично знову віруси, бактерії, гриби, рабаки. Але без віруса герпеса, без опришчки, можна сказати, не повстають ті цисти. Також, якщо в організмі повстали цисти, то в першій колейності вони повстають з поводу. Зрозуміли чого? Вірус герпеса або опришчка. То є головна причина тих ділян. Веле-веле речі є ще додаткових, які урухомляють цей процес. Слабий систем аналогічний, стреси, інні хвороби, там, то тільки додає. Але якби, без герпеса, без опришки нема шансів на те, щоб то повстало. Як з тим вальчить? Вальчить з тим. Мислю, що на день дійсніший нема шансів жодними сродками медичними. На герпес, щоб поділити, щоб його не було, є тільки одну методу, яку вживаю, то медузи, яких ми стосуємо у себе в осродку. Кожен може стосувати на може, чарне може, і там є медузи корнірод, які можна давати на себе і такі, як покшива, так пече трохи, але це діляє дуже добре на опришку, забіяє фактично. То не сам, я ж мисляв, що велі часу і мовив о тим же, то діляє як у яд тієї медузи і забіяє той вірус. Мої бадання показали то, що є то помилкою, вчасніше моє повідання. В кожному разі яд медузи, той, який там є, він тільки уможливає систему імунологічному звальчить з тими радзаєм опришки. З велі радзаємі опришчки. В чим моє відкриття, можна сказати, в тим же сам систем аналогічний не може звальчити з тим радзаєм вірусом, а коли падається яд медузи, то спільне організм діляє. Для чого я прийшов до такої децизії? Бо велі людей, з которыми я контактую, которым я даже часов давав поради, або видели мои фильмики, стосовали то і
kiedy u ich system analogiczny był za słaby, albo w ogóle zerowy, można powiedzieć, ili oni nie używali tego, tych meduz, to nie dawało wiele szansów na uzdrowienie. I efekty były marne. Jak tylko u nas, na przykład, w ośrodku my stosujemy system analogiczny i dajemy ekstrakt tych meduz na ciało, то эффект увеличивается великолепно и дает несамовитый эффект. Также то означает, что яд медузы вальчит сопришки. А теперь можем зрозуметь, о что ходит для того, чтобы вальчить с системой на в нерках или в иных частях тела с поводованными этой опришки. Можно вальчить и теми медузами. Але в чем же? Вы забиваете фактически сам вирус. Организм забивает вирус с помощью этой медузы. Але циста уже повстала. И чтобы вальчить с этой цистой, то треба вели иных метод, которые додатково, чтобы взмоцнять еще мощнее и мощнее систему аналогичную, чтобы он вальчил. А только сама медуза мало что в этой ситуации да. Также я хотел на то дуже звернуть уваги, бо дуже людей мають такие проблемы. И на нерки часами не звернуть увагу, бо то и так моют неулечально, то и деется. На самой справе шистка можно вылечить. И вылечить человека может только он сам. Когда вы хотите быть здоровыми, то нечего, чтобы эти цисты повставали. Чтобы уздравяться. В честь ней была барза добрая речь, то профилактика. И когда человек занимается профилактикой своего здоровья, а не допуская до того, чтобы его что-то повстало, то инна справа. Хотите, чтобы ваш тваж выглядал лепей, ну, робьте масочку. Хотите, чтобы у вас в сродку было чистка добже? Робьте то самое от сродка. Уздравляйте свой организм. Ежели хотите быть здоровым, хотите, чтобы ваша родина была здорова, то робьте это. Еще одна засада. Например, здесь есть 20 звони, проблем у него с вождением рассянным и мовить на или часу, то можно уздоровиться. И я ему даю приклад. Мы можем шистко сделать, эффекты будут не самовитые. А лицо стело, если человек приедет до дому от нас, и знову от жены злопая вшистки вирусы, бактерии, грибы, рабаки. Вы хотите дбать о своей хворобе и даже уздоровиться. Пиете таблетки, защеки робите, дуже ружных свечений, там, ну, суплементы, диеты. Але то робите вы. А них не робит ваша родина. Вы достали ситуацию, когда вы хворы. Але целая родина хвора. Целая родина есть носниками ваших проблем. Ваши проблемы – то проблемы целой родины. Если вы не будете уздравлялись, ну, то ниц не будет. Кажисно для вашей родины. Если вы не дбаете о своем здоровье, то вы занедбали о здоровье целой родины. И сами не уздравляетесь. И родина с поводу вас будет хвора. Нема ни одного органа у человека, который лежит обок него особенно.
wszystkie organy polańczone. Krwią, limfą, układem nerwowym, psychiką, energią, hormonami. Wy rozumiecie, nie? Każdy organ trzeba uzdrawiać w całości kompleksowo. I uzdrawiacie trzeba całej rodziny, a nie osobno. Nerki to jeden z najważniejszych organów, które istnieją, które jest u człowieka. I o nich trzeba dbać. Nie chворому, kiedy oni już przestaną pracować, a zdrowemu. Так само, як ви бачите на свою тварь і хочете, щоб він лепше виглядав, помисліть, для чого ви не дбаєте о своїх нажондах, які є в організмі? Для чого ви мислите, що нехай там гніє, псується? А що далі? Я часами даю поради, які вправі нема ціни, а використовую ціни людьми дуже слабо. Так же, якщо ви направду хочете парад і хочете вживати то, що я вам раджу, то вживайте. Вживайте, намовляйте родину, знайомих, всіх, щоб ваше оточення було здорове. Чесно було таке відповідання. Повідь, хто твій колега, я повім, хто ти. Так само є за здоров'я. Повідьте, які у вас колеги, яка родина? Здоровая чи хвора? Всичко буде ясно. Як родина хворая, ви не можете бути здоровими. Так само і ви. Як ви хворі, родина не може бути здоровою. І не можуть люди, ніхто не відчувати того, що мають. Коли я справдзаю часами здоров'я тих, хто приїжджає до мене, я в шоку. Наприклад, брат, сестра. Один мешкає в Польщі, другий в Нью-Йорку. А бачиш, проблеми єднакові. Єжелі хвора єдна нирка, то права і у того, і у того. То для мене шок. Єжелі проблем з вантробою, то забачиш, фізичні забачиш у одного і у другого. Тільки один мог здіагнозувати, другий не глядав себе і не дбав особи. Але як він приходить, я їм бадаю, удовольняю вже, то всіх єднаково. Для мене то шокує оці виніки. Дуже людей мислять, що то генетика. То не генетика. Я на темат генетики в агулі мислю, що то на день дійсніший. Медицина показує, що то генетично, щоб тільки чапилися, щоб то не лечити. Як вам подобає моя масочка? Давайте будемо дбали не тільки тварь, хоча то теж дуже добре. Дякую дуже, що теж глядаєте мої фільми. І якщо вам подобає яка-кольвік інформація, якщо вона направда заслугує уваги,
Dajcie tę informację innym, żeby oni też dbali. Rodzinie, znajomym. Wasze zdrowie w waszych rękach i w rękach tych, z kim wy kontaktujecie. To obowiązkowa, główna zasada uzdrowienia u mnie na przykład. Ja wszystkim tak rad. Dziękuję bardzo. No, do widzenia. Będą krótkie takie filmy, może częściej robił, jak będzie czas.